Посли Великої Сімки звернулися до РФ із заявою. І ще одна область України опинилася в червоній зоні. Німецькі екологи оскаржать у суді будівництво Північного потоку-2. Головні події вівторка, 13 квітня. Оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У сусідній Польщі сьогодні вшановують жертв в Катині. На початку Другої світової, після поділу Польщі, її частину окупували радянські війська, полонивши чверть мільйона поляків, зокрема польських офіцерів. Навесні 40-го року протягом місяця підрозділи НКВС розстріляли 22 тисячі полонених, переважно військовиків, а ще науковців, викладачів, лікарів. Усе відбувалося поблизу села Катинь Смоленської області. Радянська пропаганда уперто намагалася перекласти провину на нацистів і навіть, аби відволікти увагу, взялася розкручувати іншу трагедію зі схожою назвою – білоруську Хатинь, де від рук німців загинули 150 селян. Польський президент Анджей Дуда під час вшанування пам'яті жертв назвав те, що сталося в Катині, актом геноциду та жахливим комуністичним злочином проти людяності. Після трагедії Другої світової не минуло і століття. Світ, Європа і Україна знову опинилися перед загрозою зі Сходу. На Східному фронті знову бойові втрати. Ранок ворог почав із нових атак у районі Майорського. Російські окупанти з безпілотників скинули на українські позиції гранати. Один військовик загинув, двох бійців поранено. Неподалік Південного противник відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру. З передової репортаж Руслана Смещука. Передові позиції в районі Авдіївки. Російські найманці тут стріляють щодня із різних калібрів. На цьому напрямку особливо полюбляють обстріли підствольними гранатами. На невеликій відстані по високій траєкторії цю гранату можна закинути в окоп влучно. Проте для українських солдатів це вже буденність. Не приблизно кидають по СПшці, по сусіднім позиціям. Сьогодні зранку туман був, вони прострілювали. Ну, із стрілецької зброї, автомат ПКМ, ВОГ кидали. Більше такого особо нічого. Це стандартно так. Туман, стрільба. Військовий з позивним «Жук» не перший рік воює саме на цьому напрямку. Каже, власною кров'ю, так би мовити, намалював тут тактичну мапу. Він був тут вже тричі поранений. Перше поранення було ще перед 17-м. Був я на посту і трошки нас накрили тоді, обстріляли. Там я зловив свої перші осколки. В 17-му то якраз коли були бої за Алмаз і Градіна, то там вже не з осколочним, з контузією я поїхав. І третє кульове було. Періодично по сусідніх позиціях бойовики проводять короткі обстріли. Часто такими короткими чергами супротивник маскує більш небезпечні снайперські атаки. Пару вистрілів було десь в районі промзони, дачі десь звідти. Це вже привично. Ну, а так може бути замасковано під снайпера. Ну. Цього разу минулося. Зараз російські снайпери дуже активно і, на жаль, результативно працюють по всій лінії фронту. Лише за минулу добу вони вбили ще одного українського захисника. Кількість ворожих обстрілів загалом суттєво збільшилася. Щонайменше 17 разів за останню добу бойовики гатили по українських позиціях. Тарас Пилипець, Руслан Сміщук. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Зупинити військові провокації на кордонах з Україною закликали Росію, Євросоюз та представників Великої Сімки у спільній заяві. Від країни-агресора вимагають дотримуватися принципів ОБСЄ, а також повідомляти про військові переміщення згідно з міжнародними зобов'язаннями. Ми, міністр закордонних справ Великої Сімки, а також високий представник ЄС, глибоко занепокоєні великим військовим нарощуванням російських збройних сил на кордонах України та у незаконно анексованому Криму. Ці широкомасштабні пересування військ без належного попередження є загрозливою та дестабілізаційною діяльністю. Ми закликаємо Росію зупинити провокації та негайно здійснити деескалацію напруги відповідно до її власних міжнародних зобов'язань.
Зараз є всі інструменти, щоб не лише стримати російські війська, але й остаточно вивести їх із території України. Про таке під час візиту до штаб-квартири НАТО заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його прохання в Альянсі провели позачергове засідання комісії Україна-НАТО. Про що домовлялися, розкаже Олена Абрамович. Не можна допустити повторення ситуації 2014 року, коли Росія захоплювала Крим та Донбас, а західні партнери обдумували, як реагувати. Потрібно діяти на випередження. З таким закликом до штаб-квартири НАТО приїхав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його прохання Альянс зібрав термінове засідання. Вона нарощує війська на трьох напрямках – на північному сході України, у Криму на півдні і сході на Донбасі. За останні тижні Росія разюче збільшила свою ворожу пропаганду, якою вона дегуманізує українців та провокує ненависть у бік України. Ще більше турбує те, що російські високопосадовці приєдналися до цієї кампанії і відкрито погрожують Україні війною та знищенням нашої держави. Значне нарощування військової присутності Росії невиправдане, незрозуміле і викликає глибоку стурбованість. Росія повинна припинити стягувати війська до України та її околиць, зупинити провокації і негайно піти на деескалацію. Генсек НАТО зауважив, що Росія відмовилась брати участь у нещодавньому засіданні в ОБСЄ і пояснювати свої дії. А це порушення міжнародних зобов'язань. Дмитро Кулеба і собі наполіг. Не варто чекати роз'яснень. Україні негайно потрібна конкретна практична підтримка. Краще зараз попередити війну, аніж потім зупиняти бойові дії у розпалі. Ще в 2014 році важко було й уявити, що Росія піде аж на окупацію Криму та Донбасу. Їх початковий план полягав у скороченні України наполовину та створенні Новоросії. Наскільки далеко може зайти Росія тепер, я нічого не можу виключити. Але все ще вважаю, що у нас є всі доступні інструменти, аби не лише не дати Росії просунутися вперед хоча б на крок, але й змусити її покинути окуповані території України. Яку конкретну допомогу планує надати Києву НАТО, на прес-конференції не уточнили, але Дмитро Кулеба зазначив, що дієвими були б нові санкції проти Москви та пряма підтримка української оборони. Адже Росія, за його словами, намагається стримати інші країни від постачання Україні озброєння. Прилетів до Брюсселя обговорити також і це питання державний секретар США Ентоні Блінкен. А європейські ЗМІ взялися аналізувати, чому Росія нарощує війська. Під час попередніх конфліктів на територіях, які Росія називає своїм близьким зарубіжжям, вона вводила війська як миротворців, які зрештою там залишились. Наприклад, це сталося в Молдові та Південній Осетії. І цілком може повторитися в Україні. Це твердо заморозило позицію на користь Росії. BBC, The Guardian, Financial Times. Тему України не минуло, здається, жодне серйозне західне видання. Розгортання широкомасштабної війни вони не передбачають, проте застерігають. Завжди є ризик прорахунків з обох сторін. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. І в умовах, коли Росія стрімко нарощує військову присутність на кордонах з Україною, погляди світу прикуті до реакції США. Утім, американська преса дізналася, частина команди президента Байдена пропонує пригальмувати із новими санкціями проти Росії. З'ясувати спершу, чи не погіршать вони і без того непросту ситуацію на Донбасі. На що саме зважають політики, розкаже із Вашингтона Дмитро Анопченко. Здавалося, нові антиросійські санкції були невідворотніми. Ще минулого тижня американський Радбез завершив огляд того, що в офіційних паперах назвали зловмисні дії Росії. Йдеться і про хакерську атаку проти компанії SolarWinds, і про втручання у вибори. Склали і перелік дій у відповідь, серед яких були і чергові санкції, і масштабна висилка з Америки російських дипломатів. Але цей план не затвердили і досі. Оскільки адміністрація тепер вивчає, як нові санкції ситуацію на Донбасі можуть змінити, з'ясувала зі своїх джерел у Білому домі телекомпанія CNN. У близькому оточенні Байдена згода щодо цього була повна, адміністрація вже була готова завдати і економічний, і навіть кіберудар. Але частина команди президента, подивившись зараз на війська, які Москва стягує до українських кордонів, порадила пригальмувати.
не діяти, поки розвідка та аналітики Радбезу не дадуть чіткої відповіді, чи можуть нові санкції спровокувати різке погіршення ситуації на сході України. Це шантаж, на який не можна піддаватися, стверджує одна частина оточення чинного президента. Поспіх лише завадить, оскільки ніхто не знає, на що здатна загнана в кут Росія. Якщо спалахнуть воєнні дії, всі зусилля стабілізувати український Донбас будуть перекреслені. Пропаде робота, яку ми роками проводили, намагається переконати інша частина команди. За внутрішніми розмовами, сам держсекретар слухає і тих, і поки не готовий схилитися до якоїсь однієї позиції. Мовляв, надто ризиковано. Якщо внаслідок помилки перемовини, які без того останнім часом загальмували, будуть відкинуті на руки до гарячої фази. Всі ці аргументи і змушують Вашингтон поки притримати нові санкційні списки. Хтось розцінює це як обережність, хтось як нерішучість, але мотив у будь-якому разі чіткий. І це не є бажання зберегти хороші відносини з Кремлем. Радше схильність оточення Байдена, і ми з вами і надалі це побачимо, не перетворюватися на колективного Трампа, не ухвалювати на емоціях рішень, про які можуть потім пошкодувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині проти «Північного потоку-2» виступили екологи. Природоохоронна організація Deutsche Umwelthilfe подала судовий позов про скасування рішення щодо будівництва російського газогону у німецьких водах. Мовляв, це шкодить довкіллю. Дозвіл видало Федеральне відомство з питань судноплавства та гідрографії 14 січня. Попри протести екологів, регулятор не скасував свого рішення. Тепер німецькі захисники природи домагаються офіційної заборони через суд. Раніше проти «Північного потоку-2» виступили США, Україна та країни Балтії. До інших новин. 11 680 випадків COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 457 пацієнтів померли. Одужали більше 14 тисяч людей. Найбільша кількість інфікувань у Києві – 1500. Далі йдуть Харківщина та Львівщина, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ми вийшли на пік захворюваності, на пік третьої хвилі. І зараз ми поступово, ситуація почала стабілізуватися, тобто ми вже це бачимо по всіх регіонах. На минулому тижні на 2 тисячі менше було госпіталізовано осіб, ніж на позаминулому тижні. Також ми це бачимо по кількості викликів нашої швидкої. Міністр також заявив, що цього тижня до України прибуде вакцина компанії Pfizer. Йдеться про 117 тисяч доз у рамках ініціативи COVAX. Вже від сьогодні українців почнуть імунізувати вакциною CoronaVac китайської компанії Sinovac Biotech. Передусім поліцейських, олімпійців, а також учителів, які братимуть участь у ЗНО. Препарат лабораторно перевірили в Україні, вже розвезли регіонами. Дані щодо ефективності вакцини різняться. У Туреччині стверджують, що вона становить 90%. Бразильські вчені кажуть про понад 50%. Нині Україна має 215 тисяч доз коронаваку, а загалом замовила 2 мільйони. Влітку перегляд програми, восени – черговий транш від Міжнародного валютного фонду. На такий сценарій співпраці з МВФ очікує Україна, за словами радника президента з економічних питань Олега Устенка. За кредитною програмою «Стендбай» Україна мала отримати трохи більше 5 мільярдів доларів кількома траншами. Перший на понад 2 мільярди надійшов одразу після підписання угоди у червні 2020-го. Решту Київ ніяк не може отримати. Зокрема, через невиконання судової та антикорупційної реформ, передбачених програмою. Рада три в одному. У парламенті сьогодні одразу три пленарні засідання. Нардепи вже встигли розглянути кілька сот поправок до земельного законопроекту. Саме через нього обранцям довелося призначати позачергові зібрання, бо ж парламент уже котрий тиждень заблокований тисячами поправок. Чому так багато зауважень і що розглянули на додаткових засіданнях, розкаже Ксенія Барвіненко. За 4 тижні, які депутати провели на карантині, без пленарних засідань порядок денний не змінився. Усе той самий законопроект про передачу земель на місця.
є землі за межами населених пунктів. Всім цим громада має розпоряджатися і використовувати їх. По-перше, це спростить можливість працювати з інвестором. По-друге, ми маємо розуміти, що земля і нерухомість – це ключові джерела наповнення місцевого бюджету. Цей законопроект зменшує бюрократизацію, зменшує права чиновників, суттєво зменшує права Держгеокадастру, який є один з корупційних органів нашої держави. Розширюються права місцевого самоврядування по керуванню цією землею, наприклад, зміна цільового призначення. Та перш ніж усе це втілити, депутати мають подолати тисячі поправок, які, за їхніми прогнозами, заблокують подальшу роботу Верховної Ради щонайменше до травня. Мінімум весь квітень буде кожного дня з 10 до 3, згідно робочого графіку Верховної Ради України, голосуватися лише правки, а інші важливі закони, які, на думку або опозиції, або коаліції, необхідно розглянути швидше, будуть виноситись на позачергове засідання. Це політична позиція, це, що називається, поправочний спам. Та автори більшості поправок стверджують, ніякого спаму, лише спроба зберегти вітчизняні землі. Оскільки в монобільшості не договорюють, бо все найцікавіше у другій частині закону. Це велика проблема, друга половина закону, яка фактично запроваджує механізм ринку землі. Яким чином земля перейде в продаж, в обіг, і хто буде вигравати відповідні аукціони. А це будуть ті, які будуть безпосередньо мати гроші, а ніяк не українські фермери або сімейні фермери господарства. А це, на думку опозиції, відкриє можливість іноземцям скуповувати землю в обхід обіцяного референдуму. Всі обіцянки діючого президента, що якщо незнайомцям, іноземцям продавати землю тільки через референдум, вони залишилися тільки обіцянками. У цих дискусіях і минуло пленарне засідання. Обранці встигли розібрати ще кілька сот поправок. Загалом розглянули майже 1500 з понад 3. Ксенія Барбіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Ринок землі – вигода чи ризики? Чому депутати проти правок та чи виграють від них фермери та селяни? Гарячу дискусію на головну тему дня дивіться о 18:30 на телеканалі НТН. Нестор Шуфрич від опозиційної платформи «За життя» та радник Офісу президента Тимофій Милованов разом із ведучою Наталією Семенченко акцентуватимуть на головному. Не пропустіть прем'єру нового політичного ток-шоу «Акцент». Сплатити податки, перевірити справжність акцизної марки та подати декларацію для ФОПів можна буде у додатку «Дія». Нововведення стосунку анонсували у Мінцифрі. Платформу обіцяють інтегрувати з банками, аби за згодою користувачів відображати фінансову інформацію. Запустити нові послуги планують уже цього року після «Дія Саміт». Спочатку можливість сплачувати податки і подавати декларації для підприємців, згодом проєкт електронного акцизу та електронної марки. Нові повноваження патрульних і обов'язки для водіїв. Затверджені у лютому правки до закону про дорожній рух набули чинності. Зміни викликали чимало запитань серед водіїв, зокрема і щодо процедури перевірки документів під час зупинки транспорту патрульними. Як себе поводити в цій ситуації, аби не порушити закон, з'ясовував Даніїл Снісар. Пред'явити, надати чи передати – споконвічне питання, яке постає перед водіями під час зупинки автівки поліцейськими. І часто така, здавалося б, звична процедура перевірки документів обертається конфліктом. Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки. Будь ласка, відіжміться. Як так відіжміться? Ну, от як пред'явіть документи? Пункт ПДР про те, як відбувається перевірка, і водій, і патрульний розуміли по-різному. Адже чіткого визначення саме способу, який інспектор має ознайомитися з документами, у правилах раніше не було. У поліції впевнені, тепер подібних ситуацій на дорозі вдасться уникнути. Адже правки, внесені в закон про дорожній рух, які вже набули чинності, описують процедуру перевірки документів докладніше. Зараз водій зобов'язаний пред'явити документи у спосіб, який надає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, які містяться в цих свідоцтвах. Пред'явити для фіксації даних не значить передати у руки. Юристи пояснюють, тепер інспектори під час перевірки не можуть вимагати від водія віддати документ. Зробити це можуть лише за фактом скоєння правопорушення, наприклад, для складання протоколу. На даний час водій зобов'язаний пред'явити для того, щоб поліцейський ознайомився з документом, але жодним чином не вказано, що повинен передати. Якщо ж уже є чітка аргументація від співробітника поліції, що він має
передати і чому, тобто є вказано чітко, що порушення, яке порушення, відповідно якої статті, тоді вже, скажімо так, водій має передати документ для оформлення. Безконтактно патрульні перевірятимуть і електронний варіант посвідчення і техпаспорта, який є рівнозначним його фізичному аналогу. Для цього треба мати лише смартфон із додатком «Дія» і QR-кодом на документ у ньому. Тобто при відкритті водійського посвідчення чи закордонного паспорту він формується автоматично. А для того, щоб співробітник поліції перевірив, чи вони дійсні, чи на них немає штрафу, вам просто потрібно відкрити QR-код, і співробітник поліції має його считати. А ще правилами дорожнього руху передбачений новий обов'язок водіїв. Під час зупинки транспортного засобу патрульним кермувальник зобов'язаний залишатися у салоні і тримати руки у полі зору правоохоронця. Пасажирам без дозволу поліцейських виходити з машини також не дозволяється. Даніїл Снісер, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Понад мільйон людей померли від COVID-19 від початку пандемії у Європі. У Всесвітній організації охорони здоров'я твердять, що кількість нових інфікованих 7-й тиждень поспіль зростає. Це попри використання вакцин. Зокрема, лише у Бельгії кількість смертей від коронавірусу за останній тиждень зросла майже на 47%. Усі німецькі роботодавці відтепер мусять пропонувати співробітникам безплатні тести на коронавірус щонайменше раз на тиждень. Як це працюватиме і чиїм коштом проводитимуть тестування, розкаже Тетяна Логунова. Раніше це була рекомендація, відтепер офіційна вимога. Уряд Німеччини зобов'язав усіх роботодавців забезпечити регулярне тестування своїх співробітників. Це стосується усіх без винятку державних і приватних установ та компаній, які не можуть працювати дистанційно. Міністерство праці Німеччини виступає за масові перевірки на коронавірус на підприємствах. Втім, я хочу підкреслити, у цьому законопроєкті йдеться передусім про роботодавців. Вони повинні надати своїм працівникам таку можливість. Тестуватися чи ні – це вже добровольне рішення співробітників. Безкоштовні експрес-тести на антиген компанії повинні видавати своїм співробітникам щонайменше раз на тиждень. Якщо ж робота передбачає багато соціальних контактів – двічі, а то й тричі. Тестуватися працівники можуть як на робочому місці, так і вдома. Регулярне тестування необхідне, щоб виявити і перервати ланцюжки зараження на робочому місці. Безсимптомний перебіг хвороби у того чи іншого співробітника – це загроза для всього колективу. Тому я прошу всіх найманих працівників – не відмовляйтеся від тестування, яке вам пропонуватимуть. Вимога уряду образила бізнес. Представники Союзу німецьких підприємств заявили, вони тестують співробітників і без розпоряджень зверху. Безкоштовну перевірку на коронавірус наразі пропонує більшість німецьких фірм та компаній. Цього замало, вважає міністр. Ми знаємо, що є компанії, які турбуються про своїх співробітників і добровільно запроваджують тестування. Але наш моніторинг показує, що 4 з 10 найманих робітників не пропонують такі тести. Це дуже високий показник, на який ми не можемо не звертати уваги. Розпорядження набуде чинності з наступного понеділка. Закуповувати тести для співробітників компанії мусять за власні гроші. Відшкодовувати ці витрати уряд не буде. Аргумент такий – бізнес і так отримує державну допомогу у зв'язку з пандемією коронавірусу. Тож спокійно може виділити частину коштів на тестування. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Воду з Фукусіми зіллють в океан. Японія офіційно заявила про такий намір. Понад мільйон тонн води, якою охолоджують пошкоджені реактори станції, зараз зберігаються у велетенських ємностях, але місця в них вистачить лише до наступного літа. Уряд країни переконує, це не загрожуватиме безпеці ані людей, ані довкілля, адже з води видаляють майже всі радіоактивні елементи, крім тритію, котрий, за словами фахівців, не здатний завдати довкіллю значної шкоди. Підтримала таку ідею японців і Міжнародна агенція з атомної енергії. Проте місцеві рибалки побоюються зливу. Мовляв, це може підірвати довіру до морепродуктів із регіону. Свої протести проти планів японців уже висловили сусідні Китай та Південна Корея. Дубай переходить на безпілотне таксі. Перші автомобілі без водія з'являться на дорогах через 2 роки, а до 2030-го територією Емірату курсуватимуть уже 4 тисячі безпілотних шатлів. Їх надасть американська компанія Cruise. Це один із підрозділів General Motors. Компанія нині тестує безпілотне таксі у США, там воно вперше запрацює у Сан-Франциско. Над схожим проектом працюють і у Франції, аби забезпечити Париж безпілотними автівками до літньої Олімпіади 2024 року.
Свою версію безводієвих авто розробляють і в Японії. Компанія Toyota збирається витратити на це щонайменше $500 мільйона. І це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня о 20:00 підіб'ють подробиці. Ну а ми з вами побачимося завтра. На все добре.